Доброго дня! Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Ситуація в зоні АТО ускладнюється. За минулу добу російсько-окупаційні війська 61 раз обстріляли позиції Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок. Тут ворог гатив вогнем з мінометів калібру 120 мм. Двох військовослужбовців Збройних сил України було поранено, один загинув. Головною мішенью для збройних провокацій противника були морські піхотинці, які обороняють водяне. Проти них ворог застосував міномети калібру 120 та 82 мм, озброєння БМП, гранатомети різних систем та кулемети великих калібрів. Крім того, мужніх оборонців цього селища обстрілювали ворожі снайпери. Гаряче минулої доби було і під Мар'їнкою, де ворог гатив по наших воїнах з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великих калібрів. Озброєння БМП російські найманці застосовували проти захисників Опитного, а оборонців Кам'янки та Зайцевого обстрілювали з протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів. По позиціям поблизу Пісків та Луганського противник бив з кулеметів великих калібрів, а в районі Авдіївки та Троїцького активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку гаряче було під Новоолександрівкою, де по наших воїнах били з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та кулеметів великих калібрів. За озброєння БМП були обстріляні захисники Кримського, а з гранатометів різних калібрів гатили по позиціях в районі Катеринівки. Реальність теперішнього часу – погляд в майбутнє. У Миколаєві відбувся семінар, присвячений національній безпеці України. Також громадськість разом з експертами обговорили проблеми та перспективи розвитку нашої держави. Що може бути важливішим, ніж безпека країни? Це стосується не лише чисельності та підготовки Збройних сил і внутрішнього врегулювання конфліктів на території держави. Левову частку в безпеці відіграє економічний стан країни. Наш підхід до справи такий, що як аналітики ми не повинні лише виробляти певні папери і сидіти задоволені з тим, що ми щось знаємо. Ми повинні їхати, говорити з людьми, популяризувати ці ідеї, дивитися на реакцію, для того, щоб розуміти, чи наші ідеї підходять для українського суспільства. Ми бачимо потребу починати саме з півдня, це початок більшої, ширшої програми таких регіональних поїздок і семінарів, оскільки, перш за все, південь знаходиться дуже близько до зони бойових дій. Нагальних питань в країні, що необхідно вирішувати терміново, чимало. Ми з колегами будемо говорити о війні, о мірі, о внешній політиці, о політиці країни, о наших взглядах, якою повинна бути, як правильно повинна бути, вірніше, сформована стратегія національної безпеки України, о том, якою, на наш взгляд, должна быть сформирована економічна модель для України, нова економічна модель. Звісно, зміни потребують значного часу, якого в Україні, що знаходиться в стані неоголошеної війни, обмаль. Але обговорення нагальних питань з активно налаштованою громадськістю, депутатами та просто пересічними громадянами необхідне. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І вперше в Миколаївській області у селищі міського типу Березанка відбувся круглий стіл під назвою «Посилення правової спроможності». Хто взяв участь у заході та які питання розглядали – дивіться далі. Організація круглого столу зумовлена останніми рішеннями Міністерства юстиції України. Нині правовими консультаціями громадян в Березанському районі займається відділення Березанське бюро правової допомоги 1-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Та через процес децентралізації та створення об'єднаних територіальних громад надання безоплатної правової допомоги лягає на плечі саме карманичів ОТГ та старост сіл. Їх заставляет закон о местном самоуправлении, который прямо требует от них создания структур для оказания вот этой помощи. Поэтому никуда им не деться, будем сопротивление преодолевать, объяснять, уговаривать, сделаем все возможное для того, чтобы невозможное, чтобы закон соблюдался. Тому ми, зважаючи на це, з робочим візитом заїжджаємо до кожної сільської ради та проводимо таку правороз'яснювальну роботу для того, щоб вони сьогодні або в майбутньому змогли забезпечити кожного жителя своєї громади правовою допомогою. Дискусія між учасниками круглого столу виявилася досить палкою, адже проблем у новостворених територіальних громадах чимало. Деякі питання потребують правової допомоги.
Це земельні питання, так само розірвання договорів, складання грамотного договору, щоб людина не була заручником у підприємства, і підприємець, щоб захищав так само свої права, що він, які кошти він вкладає, щоб він був впевнений, що він до кінця працює з цією людиною. Також у нас є певні питання щодо пенсійного забезпечення, певні питання щодо соціального захисту таких людей, незахищених верств населення. Представники місцевого самоврядування охоче погоджуються на консультації, роз'яснення, втім деякі питання поки залишаються відкритими. Та всі учасники круглого столу, представники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, місцеві очільники і представники громадських організацій зауважують, що діалог вже налагоджено. А це дозволить виконати рішення Міністерства юстиції та забезпечити жителів сіл кваліфікованою безоплатною правовою допомогою. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартували заняття для дітей та підлітків миколаївській філії Львівської IT-школи. На одному з таких побувала і наша знімальна група. На сьогоднішній день сфера веб-програмування розвивається дуже активно. Нею цікавляться не тільки дорослі, а й підростаюче покоління. Тому Львівська IT-школа має на меті навчити усіх бажаючих основам програмування в цікавій та зрозумілій формі. Програма курсів у школі передбачає вивчення таких предметів, як англійська мова, основи програмування, зовнішні комунікації та критичне мислення. Учні говорять, незважаючи на такі складні на перший погляд назви, самі предмети дуже цікаві та захоплюючі. Їх вивчення – гарна можливість досягти успіху у сфері IT. Сейчас программирование – это очень самая актуальная профессия, и люди, которые обучаются программировать, они очень нужны миру. И каждый человек хочет иметь свой сайт, иметь какой-то интернет-портал, и есть такие люди, которые этим занимаются. То есть хочется быть этой единицей этого круга и, конечно же, быть профессионалом в этом деле. Викладачами у школі виступають практикуючі спеціалісти відомих IT-компаній Миколаєва, Одеси та Львову. Кожен з них пройшов попередню акредитацію з розробниками курсів та програм і на практиці довів, що вміє і хоче навчати дітей та підлітків комп'ютерним наукам. Возраст різний. Здесь, наскільки я розумію, від 13 до 16 лет. Навики теж різні. Є люди, які вже прийшли з навиками, є люди, які хочуть спробувати себе в цій сфері. І я стараюсь дати всім однакові знання, щоб вони потім розвивалися, стали програмістами. Директор Миколаївської філії Львівської IT-школи говорить, на заняттях дуже живий стиль навчання. Місія школи – надавати IT-освіту, яка покращує життя людей та змінює суспільство, допомогти кожному розкрити свій потенціал. Школа цікава тим, що, прежде всего, зосереджена на основних направленнях в IT. Це і програмування, це і все предметы, которые связаны с project management, это предметы, которые касаются управления персоналом. То есть школа многогранная, включает в себя комплексный подход к вообще к IT как сфере в целом. Навчання комп'ютерним технологіям розкриває великі перспективи розвитку для сучасних підлітків, полегшує формування в учнів ефективних стратегій мислення та допомагає у виборі майбутньої професії. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А відчути себе професійним музикантом ще під час навчання мали змогу студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. У будинку культури управління внутрішніх справ України відбувся звітний концерт кафедри музичних мистецтв. Концерт організований в рамках університетського культурно-освітнього проєкту «Музичний форум». Участь у ньому взяли всі студенти кафедри музичного мистецтва від першого до останнього курсу. Проєкт триває вже рік і в майбутньому він буде продовжуватись. І цей проєкт включає різноманітні напрямки кафедри музичного мистецтва. Ми запрошуємо композиторів, виконавців, викладачів, які проводять у нас різні форми, включають проведення майстер-класи, творчі зустрічі, семінари практикуми, конференції, круглі столи. Наші проекти є невід'ємною частиною учбового процесу, тому обов'язково проводяться звіти всіх кафедр і окремих колективів. У програмі 16 композицій, виконані на різноманітних музичних інструментах. Також студенти не мали обмежень у виборі репертуару. Лунала класична, народна та сучасна музика.
Хотілося б показати глядачеві, що, по-перше, ми, звичайно, як класичні гітаристи, можемо виконувати класичну музику, тобто, і можемо безпосередньо виконувати і сучасну музику, тобто ми, в принципі, здатні на все. Наступний за планом – звітний концерт диригентського відділення кафедри музичного мистецтва. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Великодня у Миколаївському міському палаці культури і мистецтв відкрилась виставка видатного народного художника України Андрія Антонюка. Про тематичні та стильові особливості цієї експозиції розкажуть наші журналісти. Усього 53 картини, написані у різні періоди життя митця, зібрали у виставковій залі під єдиною назвою композиції «Небесне і земне». Виставка, вона, в общем, так посвящається і 4 года, как не стало отца, в эти дни как раз вот ушел. И посвящается Пасхе, посвящается жизни возрождению и связи земного, небесного, космического, то есть, по сути, всего жизненного пути каждого человека. У картинах Андрія Антонюка відображається українське історичне минуле та сьогодення, народні традиції та звичаї, морально-етичні пошуки та переживання. На полотнах образи сповнені суто миколаївським колоритом. Не столько много у нас таких известных, знаменитых людей, как Андрей Антонюк. И, естественно, когда человек уходит в другой мир, он будет жив, пока мы о нем помним. И я считаю, что вообще наша и молодежь и должна приучаться к культуре. Поэтому выставка важна. Николаевцы должны знать своих людей, знаменитых людей. Они должны видеть и картины, которые нарисовал Антонюк. Особливо картини видатного майстра вразили молоде покоління. Мені дуже сподобалася ця виставка. Як я зайшла в цей зал, мене переповнювали почуття, тому що ці картини були дуже-дуже прекрасні. Серед мистецтвознавців і досі існує суперечка стосовно жанрової приналежності картин Андрія Антонюка. Його роботи поєднують в собі елементи різних художніх стилів та напрямків. Так само і земні мотиви переплітаються в його творах із небесними. Виставка триватиме до 25 квітня, тож усі охочі мають можливість на власні очі переконатись у художній та тематичній своєрідності робіт видатного миколаївця. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І бійці на передовій теж готуються до Великодніх свят. З цієї нагоди в українських військовослужбовців з'явився свій великодній кролик Буся. Відео з пригодами вихованця хлопці виклали в мережу інтернет. Кролик не лякається пострілів, але й далеко від своїх бойових побратимів не відходить. Тваринці вже пошили смугастий тільник, таким чином прийнявши її до своєї команди. Хлопці жартують, що у бойового звірка вже 5 стрибків із парашутом. Бійці називають Бусю своїм талісманом, кажуть, що не дадуть її ображати нікому. Ми її не будемо ні вбивати, нічого, так що наш талісман до кінця життя. Талісман, вони вовсюди талісман, так говориться. Це наша десантура. Спочатку вона прийнула, а потім ми її пошили тільки. І це вся інформація денного випуску телевізійних новин Миколаївщини. Ну, а ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події. Про них розповім вже о 19:00, тож до зустрічі.